Вона щотижня пішки долає 16 кілометрів, аби дістатися з сусіднього Степногірська. Там жителька Кам'янського Світлана Дорохова отримує гуманітарну допомогу, а потім відносить її пенсіонерам в рідне село. Нам волонтери, наші МЧСники привозять воду, привозять корм, привозять гуманітарну допомогу. Ну, а потім ми по можливості переправляємо колитачками, кравчучками, велосипедами. Сьогодні ми машиною відправили на Кам'янське гуманітарку і воду питну. Жінка каже, половина села Кам'янське тимчасово окупована. Волонтерів туди не пускають, тож вирішила допомагати самостійно. Багато пенсіонерів у нас. То у нас найстарший Іван Семенович, йому 87 років. Забирали його в город, ну, йому дуже погано було. Вернувся додому і як йому не то він ожив, навіть з перших посадив в цьому році огород. Світлана каже, з рідного Кам'янського не виїжджала і не планує. Хоча торік у березні на її подвір'я влучили ворожі снаряди. Ми з сином 8 березня спустилися в погріб, і в нас от, ну, отак, стіна погріба, один снаряд градовський упав 30 сантиметрів, а сюди 70 сантиметрів. 8-9 березня нас градами в погрібі з сином накрило. І 8 березня це було ввечері, і в півп'ятого ранку нас сусіди відкапували, ті, що напроти мене. От тепер зараз я в Кам'янському живу у них в літній кухні. Опікується жінка із сусідськими тваринами, розповідає. Цю вівчарку лікувала після контузії. Вони за мною слідом бігають. Оця собачка попала травні прошлого року. В той будинок прилетіли декілька ракет, і він був контужений. Ранити, ну, відчухались. Ну, кормимо добре, але він переболівши вже ж, і ветлікар дивився його, сказав, що ну, це вже такий буде. Світлана каже, через постійні ворожі обстріли їздити до сусіднього селища небезпечно. Буває і морально важко. Другий раз плачу, все, устала, не буду. Дзвоне подруга, Свєта, ну ти ж не зможеш. Ну, якщо не ти, то хто? Отак і залишились ми. Ну і держимося своїх людей. Карина Глунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.